Я бажав би, щоб Білорусі вся ця криза політична, щоб вона не переросла у кризу протистояння, фактично розкол країни. Тому що для нас Білорусь дуже погано буде, коли там будуть розколи, ще кровопролиття. І з іншого боку, я бажаю чи нинішньому білоруському керівництву, чи майбутньому, у будь-якому випадку мудрості. Тому що якщо вони дадуть дозволити Білорусь як плацдарм проти України, то Білорусь в першу чергу і постраждає. Тому що російські танки будуть утюжити спочатку білоруську землю. І Україна повинна бути готова до того, щоб дати відсіч російській агресії з білоруського боку. Я не виключаю, як би це дивно не здавалося, як би це парадоксально не здавалося, але я не виключаю із боку білоруського кордону російської агресії проти України. Хочу нагадати, що зараз у Білорусі є кілька військових баз, і вони не для того стоять там просто так, аби стояти. І не для того на кордоні з Україною в Сумській, в Харківській, Чернігівській області теж створюються нові російські бригади. І не для того повністю мілітаризується Крим. Тобто, подивіться, коли ви подивитесь глобально, в стратегічному плані, ви побачите по всіх кордонах України, на півдні, на Донбасі, з західного білоруського кордону, скрізь концентруються російські нові військові з'єднання. І вони створюються не просто так. Ви правильно сказали, що коли рушниця висить на стіні, навіть не заряжена, вона колись вистрілить. А коли там заряжені гаубиці, літаки, танки і сотні тисяч військовослужбовців, питання, на кого вони заряжені? У чий бік повернуті їхня зброя? Ми, українці, повинні бути готові до відкритої російської агресії.